переповнені баки сміття вздовж вулиць села Ключерки, що під Мукачевом, мало того, що неестетично виглядають, а ще й сприяють антисанітарії. Адже у таку спеку непотріб розкладається швидше, супроводжуючись смородом. Вже третю неділю не вивозять сміття. Ми платимо, у мене ж ті квитанції зараз по 72 гривні. Платимо, ніхто не вивозить, ніхто не говорить. Говорять, що давайте до Мукачева прописку, і тоді ми рішимо все остальне. Це несправедливість. Казали нашій голові сели, що якщо ми не згодимося приєднатися до Мукачева, то в нас не будуть забирати мусор, і так вже 2 тижні нам не забирають від нас мусор. Мухи вже такі літають, що люди почнуть скоро їсти. І за що? Та ви дивіться, люди вже не знають, куди його класти, тут мусор. Куди вивозити мусор? На дорогу не можеш, бо ганьба і гріх. Куди? У Аве, туди їм у контору вивозити? Або куди вивозити мусор? Це давлення на людей, або що це таке? Не хочуть, значить не приєднуються. Це цивілізована держава європейська вже. У Європі таке десь є. В Чехії, в Німеччині. Є десь таке? Нема такого. А чого в нас таке є? Це насильство. Це не договоренність якась з людьми, а це насильство. Що? Голова села Ключерки підтвердила, що сміття справді не вивозять. Причому це вже вдруге за останній місяць. Перший раз проблему вирішили. Як це було, згадує Зоряна Павлик. Попросила пояснити Володимира Мерів, скажи мені, будь ласка, в чому справа? Була десь така мова, що напевно нам потрібно задуматися. Нічого. Зараз колективним зверненням громадяни звернулися до Володимира Емериховича Фехтела, як районного депутата, якого обирало село. Будь ласка, допоможіть вирішити це питання. Поки відповіді також немає. Так само, як немає досі пояснення причини відмови вивезення сміття у жителів села Ключерки від Ави Мукачево, з якою безпосередньо люди заключили договір і сплачують за послуги. Директор товариства АВИ пояснює, що мені заборонили на полігон вивозити ваше сміття. Чому заборонили? Бо знайшли біологічні відходи. Яким чином знайшли біологічні відходи? Є акт складений, що ви знайшли біологічні відходи. Чи як ви це зафіксували? Мовчить. Знову, Володимир Володимирович, чи будуть вивозити сміття? Я не можу нічого зробити. Ідіть перепросіть, ідіть поспілкуйтеся, нехай вам дозволять вивозити сміття. А з ким поспілкуйтеся? От із мерією. Скажіть, будь ласка, 71 гривень, який зараз ми будемо сплачувати, включена сума оренди полігону? Обов'язково, Зоряна Павлівна, тому що мені виставляють рахунок, я його сплачую за полігон, а з вас я утримую ті кошти. Так що чому мерія? Так вважається те, що вони орендатори орендують просто ту земельну ділянку під утилізацію сміття. І вони якоби керівники царьки. Спробували додзвонитися до очільника АВИ Мукачево, аби почути, як то кажуть, з перших вуст, чому не вивозять сміття у Ключерках. Поки що технічні причини. Все наполамано, так що не можемо дати. Якщо є укладена угода, із Ключерками, з фірмою АВ, вони мусять дотримуватися і вивозити сміття. Інакше це можна звернутися в суд або швидше до правоохоронних органів. Це підстав відмовитися забирати сміття абсолютно немає, тим більше, що це сюди звозять з інших районів сміття. Аби розставити всі крапки над «і», голова сільської ради направила письмові запити до всіх задіяних інстанцій. Проте жодної відповіді досі немає, а сміття залишається невивезеним. В сміттєвих баках жахи. Просто гніє вже, сміття вже гніє. Люди не терплять цьому, вивозять свої канави, спалюють. Екологічна буде катастрофа. Представники сільської ради підтвердили припущення людей, що це тиск з боку міської влади на жителів Ключерок, більшість з яких і на громадських слуханнях, і при письмовому опитуванні відмовилися об'єднуватися з містом Мукачево. Нагадаємо, в результаті опитування жителів села 900 проголосували проти приєднання до Мукачева і лише 300 – за. Нагадаємо, згідно закону, об'єднання має відбуватися виключно на добровільних засадах. У жителів виникає питання, невже цього не знає мер Мукачева? Мають власне бачення на це і в обласній адміністрації. Це причому дуже брутальний тиск. Сільська рада Ключерок буквально півтора тижні прийняла рішення на сесії про відмову входження в ОТГ до Мукачево. І тепер ми маємо
те, що Мукачівське комунальне підприємство забороняє приймати сміття, хоча договори укладені з фірмою, але сам полігон знаходиться на території не міста, а району. Більш того, туди звозять сміття не те, що з інших сіл Мукачівського району, а навіть із сусідніх районів кількох. І тільки ключаркам заборонено. Це, ну, такі, Мукачівська міська рада просто уявила, що таким чином силою примусити створити добровільне об'єднання громад. Крім того, жителі села категорично заперечують інформацію, оприлюднену у ряді ЗМІ, про те, що нібито вони погодилися на приєднання. До якої низості влада, міська влада дійшла, щоб людей так шантажувати із цим приєднанням. Це не добровільне приєднання, а це якесь приєднання добровільно-примусове. А може вони нам ще газ відріжуть, може нам електрику виключать. Це які методи? Методи 30-х років? Це може 17-го року. Все ж таки, це тиск, і це я бачу не останнє, тому що перший тиск – сміття, другий тиск буде дитячі навчальні заклади. Варто додати, село Ключарки не дотаційне, має доходи, а ще й 40 гектарів неприватизованих вільних земель саме у сторону Мукачева. Що цікаво, якщо не приєднають Ключарки, не вдасться приєднати і сусіднє Давидково. Ця проблема буде знята однозначно, просто питання часу, чи це треба, щоб селяни просто привезли перед ратушею, висипали сміття. Кілька вантажівок, чи це треба буде от такий мітинг, як був, коли Мукачево відмовилося фінансувати ПТУ і потім все-таки заплатило, чи якимось, чи вони самі зрозуміють, що так не варто, що це тільки зворотній ефект дає і відштовхує людей. І показує іншим, що з Мукачевим, з міською владою краще взагалі не мати справи. Тим часом жителі села не розуміють, чому так до них ставляться представники єдиного центру, представник села в районі Володимир Фехтел, очільник фракції єдиного центру в райраді, народний депутат, за якого голосували жителі села, лідер єдиного центру та мер Мукачева, обраний від цієї ж політичної сили. Це от як в цій байці, хто судді буде, вони би мали захищати інтереси своїх виборців, бо вони, я думаю, захочуть іти наступного року у парламент від цього ж округу. Їм треба буде переконувати людей, чому вони мають голосувати за них, а не за когось іншого. Жителі ж сподіваються, що здоровий глузд переможе. Чиновники не ховатимуть голову в пісок, проблему зі сміттям вирішить цивілізовано. А ситуація з приєднанням владнається у рамках закону. І думка громади стане вирішальним чинником.